Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» шукає нових працівників. Актуальні вакансії. Електромонтер – робота на висоті. Водії автотранспортних засобів – категорія БЦ. Машиніст екскаватора, вантажники – навантаження сміття. Підприємство гарантує стабільну заробітну плату, постійну роботу. Додаткова інформація за телефоном 04733420005 або 093-567-8696 відділ кадрів. Телефонувати з 8 до 17 години в робочі дні.